6 запалених свічок, кожна за мільйон вбитих. У Петрикові вшанували жертв Голокосту. Зробили домашню ферму та придбали поні для реабілітації. Сім'я Загородських на Тернопільщині виховує 14 дітей, 13 з них з інвалідністю. Носила повстанцям записки у волосі. Зв'язкова Української повстанської армії Текля Пришляк відзначила своє сторіччя. У день вшанування жертв Голокосту члени єврейської общини відвідують пам'ятник загиблих від нацистів у Петрикові. Запалюють 6 свічок, кожна за мільйон померлих. Член єврейської общини Сергій Вакштейн зачитує молитву івритом та українською. Володарю милосердний, що живе високо, дай знайти спокій, приготований під крилами шехіни, на щаблях святих і чистих, що проміняться сяйвом небосхилу, душам 6 мільйонів євреїв. Разом з квітами до пам'ятника несуть каміння. Тернополянка Наталія Лазар кожного року приходить сюди із сім'єю. У єврейській традиції, наскільки ми знаємо, там приносять каміння. Одні кажуть, що в пустині немає квітів, тому вони приносили камінці. Але якщо брати писання, то по писанню, в принципі, завжди, коли ставила якісь... Після того, як являвся Всевишній, люди ставили камінці як пам'ять про те, що на цьому місці явився їм Всевишній. Пам'ятник у Петрикові встановили на місці, де у 1943 році розстрілювали євреїв, розповідає представниця обласної організації «Єврейська община» Лілія Харах. Це було більше від медичного інституту на Бандери вниз. Там було гетто, а сюди вже привезли, коли розстрілювали людей. По даних цей, ті, що знайшлися в музеї, тут 20 тисяч з усіх, з Тернополя і з прилеглих сіл. От, в общем, до липня 43-го були гетто по всій Тернопільщині, а потім вже з липня 43-го ні одного гетто не було, вже всіх, кого могли, вже постріляли, знищили. 123 тисячі людей з Тернополя і околиць загинули під час Голокосту, розповів голова обласної організації «Єврейська община» Олексій Кайзер. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. У цьому будинку в селі Вишгородок на Тернопільщині живе багатодітна родина Наталії та Ярослава Загроцьких. Сюди подружжя переїхало з Тернополя. Вони виховують 14 дітей, з них 13 мають інвалідність. Кожен день Загроцькі починають з ранкової зарядки. Десятирічна Катерина – єдина біологічна донька Наталії та Ярослава. Сьогодні почали робити зарядку для того, щоб сісти на шпагат за тиждень. Після ранкової руханки кожен з дітей займається своїми справами. Усі разом доглядають за домашніми тваринами. У них живуть 12 собак та 14 котів, яких знайшли на вулиці або від яких відмовилися господарі, розповідає 11-річний Артем. Нам з ними дуже весело, ми багато з ними граємось, ми прибираємо за ними, годуємо їх. 14-річна Оля – найстарша серед сестер. Дівчина з дитинства у колісному кріслі. Каже, готується до уроку малювання. Я вчуся вдома, до мене приходять вчителі. І це вчать мене. У мене улюблений предмет малювання. З навчанням дітям допомагає няня Олена Глушок. Вона готує їх до вступу у перший клас. У них різна підготовка, різні методи. Я окремо з дітьми займаюся індивідуально з кожною дитиною. Важливо знайти в кожної дитини її таланти, її здібності. Найстарший з усиновлених дітей – 20-річний Максим. Його Наталія Загроцька усиновила першим, коли їй було 20 років. Тоді вона навчалася в Тернопільському педагогічному університеті на журналістиці. Якось була на інтерв'ю в обласному дитячому будинку «Малятко». Тоді зайшла в одну із груп, щоб пригостити малечу солодощами, розповідає жінка. Він побачив мене, він вибігає наперед, лізе тако по мені, бо він зовсім малесенький, тако лізе, карабкається, як по дереві, і кричить «Мама моя! Мама моя!». Майже рік навідувала Максима у дитбудинку. Коли хлопцеві виповнилося 3 роки, і Наталія дізналася, що його хочуть перевести в інтернат для дітей з інвалідністю, вирішила всиновити дитиною за програмою «Прийомна сім'я». Каже, щоб дати Максимові все необхідне, влаштувалася на роботу. Була в боргах ужасних, тому що треба було і лікувати, і все. Ну, але
З часом ми з ним вийшли з цих боргів, я перейшла з квартири в гуртожиток, бо зрозуміло, що гурту квартиру мені дуже важко оплачувати. Через 5 років після всиновлення Максима Наталія вийшла заміж за Ярослава. Він єдиний, хто підтримав її, коли вирішили всиновити дитину. Єдина людина, яка не осуджувала, тому що мене осуджували всі. На роботі друзі відвернулися, взагалі всі, в селі, де я проживала. Аби дотримуватися здорового харчування, сім'я створила домашню ферму. Розводимо крилі, отут є, можете показати. Дивіться, які гарні. О, я вам покажу. О, це один, вон ще один є. У нас велика сім'я, і ми колись купляли м'ясо, але це дуже затратно, і нам потрібно молоко. У нас є дві корови, ми мусимо мати сир, молоко, сметана, це все дуже дорого. І нам коли йшло в тиждень 1,5 тисячі тільки на молочні продукти. На м'ясо то взагалі великі гроші йшли. Ми впевнені, що наші діти споживають екологічно чистий продукт. Є у господарстві Загруцьких і поні. Він допомагає їм у реабілітації дітей, хворих на ДЦП, каже Ярослав. У нас в Тернополі є такі реабілітаційні центри, спеціально, що проводять кінотерапію дітям. І нам трохи невигідно їздити туди, то ми купили коня і тут проводимо. Возимо тут дітей таку по кругу, катаємо. Наталія Загруцька каже, не треба боятися брати на виховання дітей з інвалідністю. Та інвалідність, вона на фоні любові сімейної, вона десь зникає, вона пропадає. Тому нехай просто українці любі, дорогоцінні. Давайте будемо брати все ж дітей з інвалідністю також додому і будемо їх любити. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Йдемо до бабусі козачі. Так, нас до бабуся. Столітній ювілей відсвяткувала зв'язкова української повстанської армії Текля Пришляк. Жінка мешкає в селі Вимислівка Козівської громади. Живе сама, але її щодня відвідує син Володимир з дружиною Світланою та правнуком Максимом. Часто, коли я приходжу до діда, я все до бабусі приходжу перше. Відкриваю цукерку, рейурор. Потім йду до курків, дивлюся, що яйця є. Мамі, в принципі, самі дуже важко розказувати. Ті пережиття, може, для неї дуже тяжким таким тягарем на душі, бо було моменти, коли її сестра розказувала, що її 4 дні з лісу не було, думали, що вже померла, що десь вбили. Але прийшла вся обдерта, мокра, розтріпана, і прийшла. Часом по ночах їй сниться, що ніж до серця прикладають, кричить по ночах. Згадується молодість. Ми ж знаємо історію, коли радянські війська підійшли до Перемишля. Наші хлопці, щоб не попасти під м'ясорубку кагібістську, всі втекли до лісу. А дівчата куди? Їсти принести, в косах записки. Народилася Текля Пришляк у селі Жерниця Вижня, на перетині етнічних українських територій Лемківщини і Бойківщини. Коли радянські війська зайняли Перемишль, жінка долучилася до повстанського руху. Володимир Пришляк каже, внаслідок операції «Вісла» її родину примусово переселили до Козівського району. В 46-му році «Вісла», вивезли їх, вивезли, хата така гарна була. Бабуся покійна просить, каже, та зідри хоча б, каже, один лист з хати бляшаний, щоб дітей накрити в дорозі. Ну, привезли їх. Козову, вони там тиждень, як тоді доказав, по стації безпритульно ходили. О. Потім ділили на Вимислівці одну кімнату, їх четверо дітей, двоє дорослих. До ювілярки часто приходять односельчани. Жінка раніше з ними співала в церковному хорі. Ми на хор сільський ходили з нею, ми на сцені ту в селі виступали, ми по селах їздили. Вона була найстарша між нами, найстарша була. Гарно, коралі на шиї, на вухо зачеплено. Це були шевченкові дні. Дуже любила, завжди з нами була. Тільки добрі слова можу сказати, яка вона трудолюбива. Як вийшла на поле, то сапала, не розгинаючись, до церкви ходила так. Яка любила церкву. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. З нагоди відзначення 100-річчя Теклю Пришляк нагородили почесною відзнакою за заслуги перед Тернопільщиною імені Ярослава Стецька. Людмила Путькалець, Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.
У селі Горенка Кременецької громади відкрили меморіальну дошку учаснику бою під Крутами Миколі Лизогубу. Він народився в Горенці в 1892 році. На відкриття дошки прийшли місцеві жителі, представники обласної та місцевої влади, розповів староста села Василь Бойко. Каже, встановили дошку за гроші старостату села до 105-ї річниці від дня загибелі Миколи Лизогуба. Історія йде циклами, повторюється. Минулого року ми хоронили нашого хлопця Сашка Карпюка, який загинув на нашій землі від рук російських окупантів. А 105 років назад Микола Лизогуб, наш теж земляк, загинув на нашій землі теж від російських окупантів. Треба пам'ятати, щоб в майбутньому таке більше не повторилося. Бій відбувся 29 січня 1918 року. Тоді Миколу Лизогуба взяли в полон. 31 січня його розстріляли більшовики. Чоловік похований на Аскольдовій могилі в Києві разом з 28 іншими учасниками бою, розповів Василь Бойко. Це моє робоче місце. Ірина Гонтаж за освітою менеджерка. У бібліотеці Тернопільської загальноосвітньої школи номер 6 імені Назарія Яремчука працює менше року. За цей час, каже, встигла полюбити свою роботу. В бібліотеці я маю можливість кожного дня спілкуватися з дітками, пропонувати їм книжки, впливати на їх розвиток, проводити різні заходи, в тому числі різні майстер-класи ми проводимо, різні такі івенти. І тому я з радістю кожного дня встаю і йду до роботи. Книги я люблю і давно їх читаю. Особисто я люблю більше читати психологію, філософські книги, книги саморозвитку. Крім книг, вона має ще одне захоплення – музика. Співаю часом на роботі. Ірина розповідає, бере участь у концертах, які відбуваються у школі та в будинку культури у Кутківцях, де вона живе. Її улюблений сценічний одяг – сукня, яку пошила з вишитих бабусиних подушок. Захоплення музикою у неї з дитинства, каже жінка. Я народилася в сім'ї музикантів. Моя мама – скрипачка, мус-керівник садочку, а тато в мене лікар, але також він музикант. Брат мій також музикант, він грає на гітарі. Після школи я поступила в університет, і поза навчальну діяльність була, можна було навчатися вокалу. І я, так як це була завжди моя мрія, я зразу пішла туди і навчалася вже професійно вокалу. Патріотичний кавер «Могутня незламна» на пісню Кім Волкер Сміт з «Рон Рум» вона створила під час повномасштабної війни, коли була за кордоном. Це перша відеоробота жінки. Кожного дня, кожної хвилини я хотіла назад додому, я тільки переглядала новини в телефоні, новини, що відбувається. Мій знайомий прислав пісню. Я її почула і вона мене настільки надихнула. Ірина каже, слова написала за одну ніч. Я просто хотіла, щоб ця пісня прозвучала для України, для українців, щоб підняти український дух, щоб українці відчули, що Україна вже перемогла, щоб таке як мантра, як молитва, що ми незламні, ми могутні. Роботу у школі та захоплення вокалом Ірина поєднує із материнством. Разом з чоловіком виховує двох дітей. Зараз розповідає у процесі створення нової пісні – колядки. Я знаю, що вона вже якби по Різдву, але кажуть, що колядувати можна до Стрітення. Десь далеко в небі зірка засвітила. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Thank you.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.